Доброго вечора усім, хто до нас приєднався. В ефірі програма «Тема дня». За три доби у семи жителів краю патрульна поліція виявила наркотичні засоби, а впродовж місяця правоохоронці затримали до 30 осіб у стані наркотичного сп'яніння. Про це піде мова далі. Гість студії – пан Ігор Скібінський, завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову за мить, а поки переглянемо коментар поліції. З періоду п'ятниці поліцейським було вже виявлено близько 7 осіб, які мали біля себе наркотичні засоби заборонені. Їх задокументовано, далі проводяться слідчі дії. Патрульною поліцією зараз проводяться профілактичні заходи в пішому порядку, зокрема, коли викликів немає, а також по місту. В нас ходять піші наряди поліції, які забезпечують громадський порядок. В них завдання стоїть на те, щоб не допустити громадського порядку, бійок, конфліктів різних з громадянами. Реагують також вони на події і кримінального, і адміністративного правопорушення. Зокрема, приділяється увага тим особам, які себе підозріло ведуть. В нас є аналіз злочинності в місті Тернополі, де ми маємо інформацію про те, що люди чи інде є виклики, наприклад, там наркотичні якісь засоби, чи вживають. От в такому плані було спрямовано наряди поліції, які при поверхневих перевірках осіб, які підозрюються, вони виявляють заборонені предмети, зокрема, це і канабіс, і інші предмети. Після чого визивається слідчо-оперативна група, яка документує, відкривається, відповідно, вноситься відомості в ЄРДР за статтею 309, тобто от, вживання наркотичних або засобів. Порівняно з іншим роком поліцейські почали більше виявляти. Порівняно з 2017 роком патрульна поліція виявила 35 фактів. На даний момент, на квітень місяць, ми вже виявили близько 30. Вік є різний, є особи, переважно вік від 18 років і до 45. Коли виявляється на місце події, викликається слідчо-оперативна група, після чого вона це все документує в присутності свідків, понятих. От, після чого направляються всі матеріали в НДКЦ, тобто аналіз проводиться, чи це яка це речовина була, чи вона наркотична, чи вона заборонена, чи не заборонена. Після чого відкривається ЄРДР і вже далі займаються слідчі і суд. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Телефон студії 25-25-97. І поряд зі мною завідувач диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру Ігор Скібінський. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на Тернопільщині щодо кількості залежних від наркотиків? Доброго дня. Значить, хочу почати з цього, що останнім часом проблема наркоманії стає все гострішою. Якщо декілька років тому назад на першому місці було важливим питанням було це зловживання алкоголю, то останнім часом питання наркоманії дуже стало актуальним і гострим. Показники, якщо я зараз наведу показники, ми побачимо, що дивіться на перше. На 1 січня 2018 року по області було зареєстровано 516 чоловік, які знаходились на диспансерному обліку з приводу наркоманії. 391 чоловік, відповідно, по місту. Є такі показники, які ми визначаємо, це хворобливість, захворюваність. Тобто хворобливість – це кількість осіб на 10 тисяч населення, а захворюваність – це перше виявлення, так само на 10 тисяч населення. Так от цікава цифра. По Тернополю, по області хворобливість становить 4,9 на 10 тисяч, а по місту 18. В той час, коли по Україні хворобливість 14,3.
Тобто за цей рік, і можна так подивитися, що за останні роки, значить, хворобливість в нас стала вищою, ніж показник, цей самий показник по Україні. І це цифра, як на мене, досить така тривожна, тому що так завжди було трималося, що західні області були завжди, показники були нижчі, ніж, наприклад, східні області. Але от зараз ми маємо такі показники. Показники по Тернополю вищі, ніж хворобливості, ніж по середньоукраїнській. Це досить такий тривожний сигнал. Ну, якщо ми говоримо про наркоманію, то розрізняють різні види наркоманії. Серед них, значить, опійна наркоманія, наркоманія, яка викликана вживанням барбітуратів, вживанням коноплі, психостимуляторів, до яких належить в основному амфетамін, ефедрін і деякі, і наркоманія, яка викликана галюциногенами. Ну і полінаркоманії, тобто вживання декількох наркотичних речовин. Якщо характеризувати в нас по області, по місту, то в нас переважно ми відмічаємо опійну наркоманію, яка становить значну частину людей, які перебувають на обліку диспансерному. Також останнім часом дуже набирає темпі, я би сказав, наркоманія, яка викликана вживанням марихуани. Ну і є деякі змішані форми в нас. Значить, якщо взяти по цифрах, то з цих 391 людини, яка в нас знаходиться, 357 – це хворі з опіоїдною наркоманією, 28 – марихуана і 6 – змішана форма наркоманії. Серед яких категорій людей найчастіше трапляється наркотична залежність? Ну, якщо дивитися по категоріях, то переважають чоловіки. Якщо дивитися по таких речах, значить, чоловіки значно переважають. У нас на обліку з цієї кількості 55 жінок, все решта – це чоловіки. І цікава тенденція, значить, останнім часом наркоманія взагалі-то хвороба, в якій задіяні молоді люди. Але зараз останнім часом відмічається тенденція до дальше омолодження, омолодження цієї групи людей. 16, 18, 20 років – це вже люди, які в нас бувають по декілька років, стоять на диспансерному обліку. Тобто вони почали вживати ці наркотичні речовини значно раніше. Чому наркоманію називають саме захворюванням? Ну, наркоманія є захворюванням, так само, як і деякі другі нозологічні одиниці в наркології зловживання алкоголем. Значить, наркоманія тому, що виникає залежність. Виникає залежність. Коли людина спочатку вживає епізодично, якщо це стосується наркоманії опійної, то там дуже швидко відмічається прогрес. Людина може вживати епізодично ці препарати на протязі певного часу, але за від двох до вісьми місяців формується вже психічна залежність. Тобто вже ми можемо виставляти як першу початкову стадію захворювання. Потім вона переходить далі, вже коли далі людина вживає, продовжує вживати, вже систематично вживає наркотичні речовини, то формується вже друга стадія, основна, де вже виражена фізична залежність, і ці вже люди потребують спеціального лікування. Ви зазначали, що на Тернопільщині раніше не траплялося так багато випадків наркоманії, не реєструвалося, як останніми роками. Яка ситуація іншими регіонами України? І попрошу також режисера дати нам можливість переглянути інфографіку. Ну, як я вже сказав, декілька років тому назад
Значить, попередні роки першість, якщо можна так виразитися, першість завжди тримали східні, південні області, особливо, якщо це стосувалося наркоманії. Серед хворих, які зловживали алкоголем, такої тенденції не було. А от що стосується зловживання наркотичними речовинами, то були явно виражені оці, значить, тенденції така. Області, особливо це була Дніпропетровська, Донецька, Одеська області і так далі. От зараз, останнім часом, як я вже відмічав, навіть по показниках, ми вже по середньореспубліканських показниках вийшли, перегнали. Тобто тенденція йде на розширення вживання наркотичних речовин. Чим загрожує загалом ця проблема для залежних людей і також для людей, які оточують їх? Ну, залежні люди, якщо ми вже говоримо про залежних, тобто про тих, які вже мають захворювання, а не про ті, які знаходяться в групі ризики, які вживають епізодично. Значить, по-перше, там би є багато компонентів, але в першу чергу, значить, люди, особливо це стосується опіумної наркоманії, вони через декілька років, значить, хвороба посилюється, і, по-перше, це стосується вже на здоров'ї пацієнтів. Вони страдають різними недугами. От серед них багато людей паралельно, ті, які знаходяться які зловживають наркотичними речовинами, серед них велика частина людей, яким вже ставлять діагноз туберкульоз, ну, тому що умови такі, де вони проживають і так далі. Багато серед них людей, яким виставлені вже гепатити, особливо гепатит С, гепатит Б. От. Ну і так само не забуваємо про те, що дуже останнім часом актуальним стало питання ВІЛ-інфікованих хворих. І серед хворих наркоманій велика кількість людей, які ВІЛ-інфіковані, інфекція прийшла в СНІД. Це що стосується впливу на організм, здоров'я. Що стосується впливу на оточуючих, то тут, скажімо так, з роками в них великої кількості людей рвуться всі, значить, соціальні відносини, сім'я. В першу чергу це стосується сім'ї, дітей, батьків, які оточують такі хворі. Зазвичай вони ніде не працюють, ведуть не зовсім адекватний спосіб життя. І от те, що було показано в програмі про збільшення кількості злочинів, вони так само відбуваються на тлі вживання наркотичних речовин. Тобто наслідки наркоманії є дуже невтішні, пов'язані з багатьма іншими проблемами. Якщо це захворювання, однозначно має бути лікування. Яке лікування від залежності, від саме наркотиків? Ну, в першу чергу, якщо ми вже говоримо про таку тему, то лікування починається з дуже простої речі. Повинно бути розуміння і бажання хворої людини. Розумієте? Тому що ми, в нашому диспансері, в нас є всі можливості надлядання стаціонарного лікування, якщо це стосується хворих вже з психічною чи фізичною залежністю, з першої чи з другої стадії даних нозологій. От. Але дуже часто такі хворі, вони не або не усвідомлюють, або не хочуть усвідомлювати. І ми це бачимо дуже часто, що вони, бачачи, які результати, які наслідки приносить їм наркотик в їхньому житті, вони далі продовжують цей спосіб життя. Тому ведеться велика робота. В нас є такий, скажімо, проєкт, який називається
клініка, дружня клініка до молоді, де кожна людина може, особливо це стосується родичів, вони можуть прийти чи зателефонувати, чи прийти до нас, і ми надаємо висококваліфіковану, безкоштовну, анонімну допомогу, консультативну. Ну, а якщо це потрібно, то і лікування. Лікування проводиться в спецзакладах, в відділеннях. От. Але я хотів би тут ще звернути увагу на момент, важливий момент, який стосується людей групи ризику. Тобто тих людей, про яких говорилося в сюжеті, і про яких багато, це про тих, які тільки починають, або попробували, або вживають епізодично. Їх ще залежними не назвеш. Вони ще незалежні, тому що це є епізодичне вживання наркотиків. І тому тут якраз повинна бути велика робота із з боку нашої, ну ми таку роботу проводимо, і особливо з боку родичів. Родичі повинні усвідомити і за будь-яких обставин, коли вони бачать, що особливо це їхні там, ну, їхні діти, молоді люди, чи студенти, чи молоді люди, які це. Значить, тобто вони повинні побачити за зміною поведінки. Будь-яка зміна поведінки, а якщо ми відмічали, що в нас особливо поширена опійна наркоманія і наркоманія, яка викликана вживанням барбітуралів, тобто тої самої марихуани, то там клінічні прояви дещо різняться. Але батьки, які, припустимо, бачать своїх дітей кожного дня там, вони повинні звертати увагу на якісь зміни поведінки. Яка саме є зміна поведінки? Значить, вони, якщо, ну, тут в залежності від виду наркотика, але якщо так підійти загально, то такі люди після цього, вони, коли, наприклад, що якщо стосується це барбітуратів, то вони, коли вони приходять десь, особливо це, коли епізодичне вживання, тобто одноразове вживання, це відбувається в компанії, вони приходять веселі, такі дуже, дуже, скажімо так, дещо збуджені, ейфоричні. От. Буває навпаки, що людина, але через деякий час вони замикаються в собі. Тобто вони замикаються в собі, тому що вже організм починає перебудовуватися відповідно до наркотика. І батьки повинні звертати увагу на зміну власне поведінки. Тому що вже такі клінічні прояви при захворюваннях, там, які відмічаємо ми, батьки цього можуть не зауважити, але, наприклад, якусь замкнутість людей, молодих людей, небажання розмовляти, це вже повинно в них викликати якусь тривогу, і в такому випадку вони можуть спокійно звертатися до нас. Чим саме можете ви допомогти? Саме на ранніх стадіях, якщо звертаються, припустимо, родичі? Значить, в нас є, ми проводимо лабораторні швидкі тести на різні види наркотиків. Якщо, наприклад, людина, це я вже звертаюся до батьків, значить, якщо вони виявляють таке бажання, чи зауважили, що є проблеми, вони можуть підійти до нас. Значить, в лабораторії швидкими тестами можуть визначити, який взагалі чи є вживання наркотичних речовин і яких саме. Тобто на ранніх стадіях це дуже важливо. Це є, ну, якраз це якраз самий основний момент, і ми основну увагу акцентуємо на оці моменти, на раннє виявлення, тому що вже коли вже є власне захворювання, ну тоді вже трошки інші механізми починають працювати. А коли на ранніх стадіях якраз повинні батьки зауважили на це. У нас є всі умови для цього, щоб проводити, як я вже сказав, ці швидкі тести. От, в лабораторії, якщо, наприклад, дуже часто буває так, що молоді люди не мають бажання приходити, то батьки можуть самі звернутися, самі прийти, ми їм скажемо, як в таких випадках діяти, як, тобто такі практичні деякі
поради, які, які вони повинні провести зі своїми дітьми для того, щоб все-таки цю проблему виявити і запобігти. На Тернопільщині працює 4 реабілітаційних центри, у яких допомагають залежних, залежним від наркотиків та алкоголізму. Пропоную переглянути відеоматеріал. Що посієш, та й пожнеш, говорить народна мудрість. Час розплати настав і в житті тернополянина Олега Ордехи. Десятки років він провів у залежності від алкоголю і наркотиків. Серед наслідків – відбування покарання у тюрмах, зіпсоване здоров'я, втрачена родина. Мама нічого доброго зі мною в житті не бачила, але це мамині молитва, це що я до сих пір живий, здоровий. І врачі вже ставили хрест на мені. Потім почалися кримінальні, постійно, срок за сроком, це більше 12 років, 4-5 разів сидів, я навіть не вважав, бо там нічого доброго нема в цьому. І не бачив життя. Думав, що звільнитись це звільнення, але це не звільнення. Звільнення, коли до Господа Бога прийшов, прийняв його Господом Богом і Спасителем, Ісуса Христом своїм. І зараз маю вже другий рік майже свободу. Нині він вільний від будь-якої залежності. Працює у реабілітаційному центрі, допомагає іншим врятуватися від наркоманії та алкоголізму. Чоловік найбільше шкодує за втраченими роками. В 20 років я попав на строгий режим. І радувався, що самий молодий на строгому режимі, а такий розум був перевернутий. Дьявол перевернув це все і скажено так зробив, що радувався. Не було чим радуватись. Собі тут набив на очах проста мама. Знав, що вона довше від мене буде жити. Я вже зарані попросив вибачення, бо знав, що застрілять або десь проб'ють міліція, або ще десь. Таке нічого доброго не було. У минулому Ігоря Деричівського 17 років залежності від наркотиків. 2 терміни у виправних колоніях, лікування у наркологічних закладах. Чоловік охоче розповідає свою історію. Сподівається, що вона допоможе іншим знайти порятунок від залежностей. Зараз я є одним із таких, що пережив це все на власній шкірі і допомагає іншим. В 2007 році я прийшов сюди, тут ще нічого цього, що ззаді моє є, цього здання не було, воно тільки починало збудуватися. Я прийшов, ще так странно дивився, що хлопці хочуть робити. Викопали такий здоровенний котлован і починають щось там робити. Перше запитання в мене було, каже, а у вас є гроші на то? Він такий, та ні, грошей нема, але нам Бог допоможе. Я думаю, ну космонавти, який Бог? Та тут стільки грошей треба. Але дійсно, оглядаючись назад, своїми власними зусиллями, і ми цей центр збудували. Вже, слава Богу, цього року, того року хлопці заїхали, вже одна зима була, вони вже тут переночували, перезимували на цьому центрі. І ми можемо на даний момент приймати тут в районі, там, ми готові вже будемо приймати тут десь 20-25 чоловік, ми готові приймати. Порятунком для багатьох залежних від наркоманії та алкоголізму став реабілітаційний центр у Малому Глибочку з Баразького району. Він запрацював у 2005 році за ініціативою кількох осіб, які в минулому теж страждали від залежностей. Наразі в центрі реабілітацію проходить 9 чоловіків, а загалом тут готові прийняти 25 людей. Саме основне, це самий перший крок, це, що ми беремо людей на реабілітацію, це власне бажання. Не бажання батьків, не бажання сусідів, а власне бажання. Бо ми не виконуємо бажання батьків. Дуже багато батьків, які дзвонять і кажуть, заберіть нашу дитину. Ми насильно не забираємо, бо це добровільне, у нас все на добровільних засадах. Ви бачите, тут у нас немає ніяких колючок, у нас все відкрита територія. Людина в будь-який момент може сказати, ні, я більше не хочу, прекращається моя реабілітація, ми, будь ласка, йди вільно, ми тебе не тримаємо. У нас все на добровільних засадах, ми нікого тут не утримуємо. Тож, як ми дізналися зі сюжету, головне – це бажання, кажуть фахівці, які працюють із залежними від наркотиків. Що порадити рідним, у яких є такі люди, які страждають на залежність? Я порадив би родичам, батькам, які мають, які в себе вдома мають такі проблеми з цим, значить, вірити в таких людей. Розумієте? Ми дуже часто дивимося на людей такою, якою вона є сьогодні. Тому я би бажав батькам. І важливим є не те, що людина бачить сьогодні, а те, що вона хоче побачити завтра. І коли вона вірить і хоче бачити, як це не дивно звучить, але результат буде.
Я дякую вам за розмову і нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися із завідувачем диспансерного відділення Тернопільського обласного наркологічного диспансеру Ігорем Скибінським. До зустрічі в ефірі. До побачення.